Є в нас 200-бальники, цього року їх набагато менше. З української мови і літератури дві особи Дніпропетровська область, жодного по місту Дніпропетровська. Математика – два абітурієнти, один місто Кривий Ріг, інший із обласного навчального закладу міста Дніпропетровськ, але ця дитина також приїхала з області і навчалася в обласному центрі. І абітурієнт 65-го року народження отримав 200 балів тесту з історії України. Тобто жоден абітурієнт, який є випускником навчальних закладів, не отримав з історії, з тесту історії 200 балів. Це наші результати, ну такі проміжні цього року. Але ще є апеляції, і не можна сказати, що вони є остаточними. Бо може хтось за результатами апеляції отримує свої завітні 200 балів.